Медичний четвер у дитячій поліклініці на Тичини. Очільник міста разом із чиновниками перевірили готовність поліклініки до другого етапу медичної реформи. Адже тут, крім прийому дітей, надають багато вторинної медико-санітарної допомоги. В цій дитячій поліклініці є дві дільниці, де є первинна медицина, тобто де є безпосередньо лікарі-педіатри. І, власне, тут сконцентровано всі ті лікарі-спеціалісти дитячого профілю, які працюють із нашими дітьми. Це і кардіологи, це і окулісти, тобто ті, які займаються дитячим зором, це і невропатологи, тобто всі ті, хто потребують і хто здійснює консультування наших дітей, вони розміщені на цій базі. На сьогоднішній день заклад розвивається. На сьогоднішній день тут проводяться всі необхідні лабораторні обстеження, усі необхідні інструментальні обстеження. Напрацьовується багато змін до, власне, створеного відділення відновного лікування. Велике навантаження мають лікарі медустанови. Утім, важливо, що тут збережено хороший колектив та є необхідне обладнання. Надзвичайно велике навантаження, величезна проблема в тому, що не вистачає спеціалістів, тому що спеціалістів є практично по два дитячих спеціалісти на все місто, хоча натомість, наприклад, до прикладу, дорослих може бути таких 10 спеціалістів. Проблема в тому, що повинен бути специфічний курс навчання, люди після інтернатури ще повинні довчитися, і навчання таке відбувається, ну, найближче це в місті Львові, спеціалізація від 4 місяців, і далеко не всі наші інтерни хочуть це робити, але ті люди, які шукають роботу, ми їм пропонуємо набувати спеціалізації дитячих лікарів, тому що ми бачимо, що на перспективу це будуть професії потрібними. Акція «Медичний четвер» триватиме і надалі, каже міський голова Руслан Марцінків. Адже, додає, важливо підготувати заклади до реформи і підвищувати якість надання медпослуг. Тут, крім первинного, крім педіатрів, є багато вторинної допомоги медичної, тому ми переживаємо, як це буде з 1 квітня, як зберегти нам лікарів, як зберегти цілу систему. Є багато проблем, але все-таки збережений хороший колектив, є необхідне обладнання. Ми ще також прийняли рішення щодо ремонтних робіт у педіатричних відділеннях по мікрорайонах. 6 філіалів поліклініки по місту є уже капітально відремонтовані, хоча деякі, як от відділення на Пасічній, ще потребують серйозного ремонту. У 2020-му в планах здійснити у міській поліклініці ремонт блоку хірургічного відділення, а також поновити матеріально-технічну базу у реабілітації.